Не сидіти, склавши руки, влітку вирішили співочі вихованці студії естрадного вокалу «Ерідан». Вони збирають донати, даруючи свої вокальні номери перехожим. Організовують заходи Оксана Самборська від благодійного фонду «Будуємо разом» та Галина Дашковська із Віталієм Кононенком, керівником вокальної студії. Цю когорту хлопців і дівчат з прапором України ви могли бачити вже в мікрорайонах Богдана і РПЗ. Наразі всі згуртувалися, щоб допомогти закрити збір на зарядну станцію до Старлінка. Його оголосив тато однієї з вихованок студії «Ерідан» Насті Майзель. Його підрозділ в гарячій точці фронту. Зарядна станція потрібна їм ще навчора, адже без зв'язку вони як без рук. Не вистачає ще 20 тисяч гривень. За два дні вуличних концертів дітям вдалося зібрати 8600 гривень. На жаль, не всі супермаркети мікрорайону Богдана дозволили дітям біля них співати. Та юні волонтери не втрачають запал. Четвер, орієнтовно о 17-й. Чекайте на співочий гурт в мікрорайоні Машбут, а в неділю вони співатимуть на бульварі Бобринського. Не проходьте мимо, долучайтесь до потрібного збору. На нашу підтримку розраховують наші мужні воїни.